Привіт тобі, волонтери з України! Мене звати Вікторія, і я буду твоїм провідником по Кракову. Перше місце – це замок Ольштин, який знаходиться в місті Ченстахова за Краковом. Якщо ти мисливець за інстаграмними відео, то тобі в реставрацію Відок, яка знаходиться на алеї Грашінського 1 в Кракові. Гарний вигляд і дуже смачна їжа. Наступне місце з мальовничим видом – це копець Крекуса. Дуже довго підійматися, але далі це цього варте. Ти побачиш дуже гарний вигляд, місце для відпочинку, класні фото, а також незабутній вечір. У полюванні за мальовничими видами рекомендую піднятися на Любонь. Це гора у місті Рабка. Там ти зможеш насолодитися усією красою гірської подорожі. Але ти повинна знати, що на це все в тебе піде цілий день. Але це того варто. Якщо ти залежна від кави, то рекомендую тобі сходити в ніч. Це кав'ярня в Шінгарі на вулиці Славковській. Це місце, де ти відчуєш себе як вдома. Відчуваєш голод? Сходи в бар «Млечний» під Тиміном. На вулиці Гродській, 43. Це великі порції за невелику ціну. І, до речі, дуже смачно. Далі я залишу тобі декілька кав'ярень, в які ти зможеш сходити, насолодитися кавою, випічкою, матчею, десертами або просто відпочити від метушні. Також, поки ти в Кракові, ти мусиш відвідати музей Чартерийських, який знаходиться просто біля нашого дому. Тут ти познайомишся з історією, побачиш картини Рембрандта, а також найвідомішого Леонардо да Вінчі. Насолоджуйся моментом разом з Інтерграрт.